Перший момент це парламентська криза, вона триває. І в неї дуже складена природа, починаючи від того, що "Слуги народу" заходили як, ну, командою складно назвати, бо їх нічого не об'єднувало, окрім постаті Зеленського. Вони зайшли як таке собі кагало. Або вони всі були поруч, але не разом, зайшовши. І тому, перше, в них немає ніякого стрижня, окрім як Зеленського. Другий момент. Значна частина з людей туди зайшли абсолютно випадково. Хтось нажитися пробує на цьому, хтось статус просто отримати, хтось радіє тому, що в нього тепер пенсія депутатська на старості років буде, і взагалі не відсвічує. Хтось ще щось думав. Різні, в тому числі заходили певні люди, які реально готові політикою займатися. Зайшли певні, хто відкладав гроші, і там сімейні бюджети прораховував, що от на цей час вистачить, і відповідно, щоб не красти і не залежати від подачок. Тобто, в принципі, там різне люди, але у більшості з них мотивації зараз знаходиться в парламенті вже немає. Ні в тих, хто позитивно налаштований, ні хто з негативними думками туди заходив і нечисті на руку і совістю. Але значна частина вже вигоріла просто-напросто. Статусу нема статусу, грошей красти також особливо там не вкрадеш, ще й НАБУ бігає за тобою. Ті, хто зайшли щиро, в них гроші закінчуються в запасах, резервах. Чоловіки дружинам, дружини чоловікам, діти ставлять питання: да ну скільки можна? Ну ми всією родиною працюємо на те, що в нас мама депутат або батько депутат, тому що треба закривати ті хвости і ті мінуси. Я зараз не жартую. Це реально. Часто і густо саме так трапляється. Якщо людина реально чесно робить свою роботу і реально чесно працює депутатом без всяких ліваків і всякого іншого. І ні вдома не бачить цю людину. Що з тих 40 депутатів, які хочуть скласти, таких навіть не 10%. Ой, та якщо там одна-дві людини такі є, то це скажу. А якраз Але інші якраз вони працювали по принципу, який ти пам'ятаєш, ну просто всіх розірвав, коли один депутат писав інший: тут денег стільки, так прибарахлитися можна, що навіть внукам хватить. Мовою оригіналу, щоб всі розуміли. І от зараз вони так прибарахлилися, а далі, а хай їм грець. Ну, наприклад, от давай відверто. Частина депутатів не ходять в Верховну Раду, просто не ходять. Не тільки тому, що вони образились на уряд, чи на НАБУ, ще щось, а їм дійсно це не цікаво. Вони сидять в Віно і Кучино, вони сидять в БАО, вони сидять в кав'ярні, яка в Гудвайні, вони постійно шльондруються по десь якихось там закордонних округах, а от працювати вони не хочуть. І це ненормально. Я собі уявляю, якщо мені зараз хтось з побратимів скаже, що, ну знаєш, нема сьогодні того вайбу. Нема. Хочу поїхати десь в Сваляву. Або там, наприклад, Трускавець попити водички. Ну от тут нема в мене сьогодні настрою. А депутати від "Слуги народу" можуть собі це дозволити. А що це відбувається? В них взагалі голови немає. Ну, давай чесно скажемо, не тільки від "Слуги", просто в "Слузі" це масове явище, а в інших просто депутатів поменше, і відповідно відсотково це не так відчувається. Але серед тих, хто 40 плюс-мінус депутатів готові були би скласти мандати, явно не ті, хто реально працюють, явно не ті, хто є найкращими показниками. Бо ті люди часто і густо зараз знаходяться в парламенті з розумінням того, що не можна дезертирувати, тому що це дуже важлива також напрямок, і парламент не може залишитись паралізованим. І відповідно вони, відчуваючи свою відповідальність, ніхто з них здебільшого навіть не заїкається про те, щоб покласти мандат. Хоча і частина з них це зробила би, якби тільки склалася така можливість, і це не було би безвідповідально. А ті, про кого йде мова, це перше. Чому така розлога відповідь? Це про кризу монобільшості через природу її створення. Раз. Два. Це через кризу в парламенті, яка вже створилася, того, що значна частина з цих людей вже не закриває собі тих потреб, з якими вони йшли. І вони там собі замкнуті. Три. Вони ще й знаходяться в замкнутому просторі, де виїхати за кордон, підпис треба, щоб поставив спікер, щоб дозволили. Щось зробити треба, щоб дозволили. А тут НАБУ і САП з одного боку бігають, а з іншого боку бігають БЕП і ДБР в ручному режимові. А тут ще і так от по всіх напрямках вони в тісках. Ясно, що їм не дуже комфортно. І бути депутатом зараз – це відчувати тотальну свою залежність і нікчемність від зовнішніх обставин. Не ті вже депутати з усіх точок зору. І посада сама вже не та в нинішніх умовах. І тому, власне, зараз Мотовиловець, коли виходить і заявляє подібне, я не думаю, що це про шантаж президента чи офісу. Навпаки.
Якщо би я хотів би розіграти зараз комбінацію, в якій президент виступає рятівником того, що парламент працює, збирає і каже: да ви там всі аху і далі по списку, а ну бігом голосувати. Я би випустив би мотовиловця, який би сказав би: знаєте, а в нас розброд і шатання. Взагалі зібрати голоси складно, не голосують. Взагалі з парламенту хотіли би вийти. Для того, щоб потім героїчно цю проблему здолати. Бо за бажання зараз прийняти законопроект, знайти голоси можуть. Арахамія знаходить голоси, знаходить мотивації для різних депутатів. Є підголосовуючі полонені, так звані, є підголосовуючі інші фракції, є плюс-мінус запас голосів там, де або бігають і вмотивовують різним чином, або там, де президент зустрічається з фракцією, каже, це треба. Магія президентського впливу все ще працює. Тому створити занижену базу, визнати проблему, а потім виступити тим, хто героїчно її долає. Я б не виключав, бо що саме така схема розігрується зараз. Ти знаєш, може схема і розігрується, але є один момент. Вже декілька тижнів я говорю з депутатами, які кажуть, що дійсно криза тільки збільшується, проблеми насуваються, але є ще одна проблема, про яку у нас майже ніхто не говорить. Те, що незабаром, це всі розуміють, коаліція розвалиться, і ми знаємо це. Дійсно, вийде просто дві людини з коаліції, просто поставлять на голосування ультимативно. До речі, Адарченка нарешті позбавлять мандата, може, бо він вже засуджений вже Верховним судом, Вищим антикорупційним судом України до позбавлення волі на 7 років, з конфіскації, значить повинен був позбавлений мандат. Ні, він ще член коаліції, до речі, і президентська фракція від нього не позбавляється. Так от, і далі буде найцікавіше. Треба буде формувати нову коаліцію. І от там тут... ще Дмитрук такий, вибач, що перебиваю. А він член Дмитрука коаліції? згадайте. А він може... Ні, Куницький ще член коаліції. Куницький. Якщо Куницький вийде, оце да, все, коаліція закінчилась. То в мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, а на базі кого будуть формувати? Чому запитую? Тому що мені кажуть, що в Офісі планують делегувати до коаліції декілька депутатів. Але в законі написано, що тільки на основі депутатських фракцій. Така ситуація. Тож, треба тоді вводити когось, Колю Тищенка вводити в депутатську фракцію «Слуга народу», ще щось, когось ще. Або є другий варіант, і оце багатьох більш-менш притаманних бентежить. Або публічне об'єднання з ОПЗЖ. І це єдиний варіант, який сьогодні розглядають в Офісі, тому що ОПЗЖ – це військово-полонені. Так що обере Офіс? Тому що у нас нема суб'єктності у Верховної Ради. Верховна Рада віддала суб'єктність Банковій і, до речі, навіть не хвилюється через те. Тішиться. А скажи мені, а якщо немає коаліції, то що відбувається? Розпуск парламенту. Нема, вийшли люди. Якщо строк виходить, то розпускають парламент. Але в умовах війни, це неможливо. Абсолютно. Немає імперативної форми, це президент може зробити так, як Зеленський скористався, коли не було коаліції, коли він прийшов, і Парубій не міг продемонструвати 226 голосів. А в принципі, ми існували в ситуації тоді довготривалій, коли в коаліції не було формально 226 голосів. Вони просто не показували навіть списки після того, як люди з фракції повиходили. Зеленський цим скористався, а зараз він цим не скористається. І просто буде монобільшість, всі будуть казати, а немає монобільшості вже, в них там 224 голоси, наприклад, а вони просто будуть ігнорувати. Зараз всі знають, що 228 людей. Всі знають. Якщо вийде 3 людини, 225, всі рішення далі, які приймаються парламентом без коаліції, є незаконними. Зразу після цього. Ні, дивись, якщо є 226 голосів за законопроект, він абсолютно законний, хоч є коаліція, хоч нема. Знаєш, по чому це б'є? Має бути відставка уряду, тому що уряд формується коаліцією, і легітимність уряду будується на коаліційній угоді. Дивись. У нас є чітка прописана, оце процедура прописана. У нас парламент може бути дійсно запущений, коли є коаліція. І саме коаліція формує уряд. Але якщо коаліції не буде, це дійсно, по-перше, призводить до відставки уряду, він стає зразу ВО,
виконуючи обов'язки. Мгм. Але далі найцікавіше. Вони вимушені будуть призначати, тому що там 100 днів, а далі все закінчується. Ну далі все. Це просто всі рішення вже незаконні після цього. Розумієш, це порушення закону. І це, ну, у нас є єдиний орган, до якого ні в кого нема претензій і питань. Легітимний на Парламент. 200%. Парламент. Якщо зараз і його делегітимізувати, ну я тобі скажу, це страшна ситуація. Бориславе, їх де-факто вже немає. І де-юре, якщо їх не буде, по правилам мали би бути дочасні позачергові парламентські вибори, все інше. Але я тобі гарантую, що будуть робити рожу цеглей і казати: ми от законопроект приймаємо, а от як Парубій робив, а так само робив, ну все. А президент Зеленський буде ігнорувати, і крапка. А ми будемо існувати в Плювати на ситуації, де президента підважить Зеленського. парламент. Вибач, плювати на президента Зеленського, що не буде ігнорувати. Нам партнери про це скажуть, я тобі гарантую це. Ну я тобі ще раз кажу: в парламентській асамблеї Ради Європи, коли не взяли по квоті представника ОПЗЖ в делегацію, нам мізки винесли, або там від суддів ще те щось не почули. Мізки винесли, і вимушені були ми все це зробити. Тому що інакше... Бориславе, хто зараз мізки винесуть? Ну, Ті я в тобі Європі, хто не можуть відреагувати на Орбана, тому що Дивись. бояться, щоб не нашкодити. Зараз Світ Орбана змінився. дивись, зараз тут ситуація інакша. Зараз будуть зараз є заява. От, наприклад, сьогодні Макрон заявив: ремонтуйте дружбу, вибачайтесь перед Орбаном. До цього Єврокомісія це каже. В них є окрема історія. Внутрішні питання вони можуть так-сяк вирішувати. Але зовнішні, от тут в них консолідація по максимуму. Навіть коли це нам не вигідно. Я вважаю, ти знаєш мою позицію, що це абсолютно неприйнятно, щоб так функціонував парламент. Я вважаю, що вихід з цієї ситуації – формування коаліції, якої б не було, але якусь коаліцію прийдеться ліпити по-хорошому. Але, зважаючи на те, що ми живемо не в ідеальному світі, щось мені підказує, що ми ще довгі місяці проживемо в ситуації, коли просто ігноруватимуть реальність. Тим паче, що ми такий прецедент в історії мали, тим паче, що в принципі половина на це, як на мене, ну ми з тобою розходимося в думці. Ти думаєш, що вони жорстко будуть реагувати, партнери. А я думаю, що в ситуації з Орбаном, з Трампом і всім іншим їм вже буде абсолютно взагалі байдуже на то. Ну тобто вони для проформи заяви зроблять, але ніхто особливо нічого підалювати навіть зараз не буде. Потім просто за декілька років, коли постане момент, вони скажуть: в ЄС, ну от ви не можете в ЄС, тому що у вас там немає навіть коаліції. Почекайте ще пару рочків, і все. Вони цим скористаються проти нас, коли їм потрібно буде виправдати зі свого боку неможливість прийняти якесь рішення. Але пінать зараз